Згідно тих вимог, яких ставить перед комунальниками міський голова, сьогодні Кременчук з теплом. Опалювальний період розпочався вчасно, проходить стало. Всіх кременчужан я хочу запевнити в тому, що на сьогоднішній день нема підстав для припинення постачання теплової енергії та постачання гарячої води на правому березі та частково на лівому березі, де є надавачем послуг наше комунальне підприємство «Теплоенерго». Чутки або не зовсім коректна інформація, яка відображена у деяких засобах масової інформації, говорить про те, що начебто підприємство КП «Теплоенерго» буде найближчим часом відключено від електропостачання, що в свою чергу може призвести до припинення подачі теплоносія. Таких підстав сьогодні нема. Є взаємовідносини між комунальним підприємством та постачальником електричної енергії. Хочу в свою чергу наголосити на тому, що на сьогоднішній день заборгованість кременчужан перед комунальним підприємством «Теплоенерго» сягає понад 27 мільйонів. Дуже прошу, звертаюсь до вас, оплачувати своєчасно за спожиті комунальні послуги.